Сьогодні у Прибузькому знову неспокійно. Сотні фермерів з різних куточків області перекривають трасу державного значення М-12. Вимоги незмінні – впорядкувати ринок продажу землі. Пан Андрій – фермер з Улашанівки Славутського району. У сільському господарстві вже понад 20 років. Нині в обробітку має 2000 гектарів. Аграрій не проти цивілізованого обігу земель. Втім, каже, український чорнозем мають обробляти українці. Ринок землі повинен бути, але ж він повинен бути лояльний для тих людей, які на ній проживають, які її обробляють. Земля має продаватися українська тільки для українських людей, а в майбутньому, десь через років 10, і для українських підприємств. Пан Руслан господарює у Полонському районі. В обробітку має 2800 гектарів. Українські землі, переконаний, повинні обробляти не просто українці, а середній та малий фермери. Тільки малий фермер, який працює на селі, дає робочі місця, переживає за село, за інфраструктуру, за соціальні, за школи, за лікарні, за все. Великий фермер про село думати не буде, переконані аграрники. Відтак кажуть, не можна допустити, аби українська земля була у руках компаній-гігантів. Ми проти того, щоб в нас створювалися на землі такі великі олігархічні структури, які будуть мати там у власності 50, 100, 200 тисяч гектарів. Жодна європейська країна не має такої моделі, яка сьогодні є в першому читанні законопроекту про ринок землі. Запуск продажу землі фермери бачать по-своєму. Вони не проти цивілізованого обігу. Втім, кажуть, усе має бути поетапно. Перший етап – це не точно не більше 500 гектарів для того, щоб ринок запрацював, для того, щоб обіг цей запрацював, щоб люди побачили, які є ще сьогодні прогалини, до кінця довести інвентаризацію, до кінця наповнити кадастрову карту України. І лише після цього, через років 5-10, чорноземи можна передавати у руки великих підприємств. Разом з тим, кажуть фермери, потрібно запустити ринок доступного кредитування. Зробити 5% відсоткову ставку для того, щоб наші аграрії і фермери могли брати кредити під аналогічні там європейським умовам. Це ті вимоги, кажуть фермери, які повинна почути влада. До неї за останніх кілька місяців аграрії зверталися неодноразово. Господарники перекривали дороги міжнародного значення, страйкували у столиці і, якщо доведеться, запевняють, то готові вийти знову та навіть розбити агромістечко під стінами Верховної Ради. Якщо ми побачимо, що комітет не пішов на наші пропозиції про поетапність або концентрацію землі залишити там 200 тисяч чи 50 тисяч, то, звичайно, ми долучимося до колег наших під Верховної Ради. Тетяна Кукуріка, Сергій Криштопа. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.